Люди зараз підписуються під двома зверненнями. Перше звернення – це на депутатів облради з тим, щоб під час найближчої сесії облради вони звернулися до депутатів Верховної Ради, і якщо не буде на той час проголосовані вимоги, да, створення антикорупційного суду, скасування депутатської недоторканності і скасування мажоритарки, ведення відкритих списків, щоб вони проголосували на найближчій сесії, звернулися з вимогами такими до Верховної Ради. І друге звернення, під яким залишають підписи люди, це звернення на голову Харківської обласної держадміністрації. Як я вже говорив, це президентська вертикаль, Харківська обласна держадміністрація. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день Петро Олексійович Порошенко має безпосередній вплив на депутатів Верховної Ради. Юлія Олександрівна Світлична – це його фактично представник, він її призначав. І фактично Юлія Олександрівна може звернутися до президента, наприклад, звернутися фактично після того, як зібралися люди, про те, що вони вимагають там прості три вимоги. Ці закони вже лежать в Верховній Раді і за антикорупційний суд, і скасування ДЕП недоторканості, і скасування мажоритарки, відкриті списки. Тому що мікрофон такий. Ми прийшли на площадь Конституції о 10-й годині вечора. Мали їхати до Києва. Нас було біля 140 людей. І після години очікування нам організатори сказали, що автобусів не буде. І почали людей потрошку розпіхувати у різні транспорти. І перших людей вирішили відправити тих, які приїхали із Сєвєродонецька, Лисичанська. Були люди з Восточної України, неравнодушні, які хотіли поїхати в Київ. Во вторую очередь жителі Харківської області. І в третю очередь активістів. І вийшло так, що около 40 там, або 30 чоловік зависло в повітрі. І в результаті з тим, що метро вже как бы, закривалося, люди почали розходитися. Я сьогодні прийшов на акцію, тому що вчора я не зміг поїхати до Києва. Мені дуже боляче за те, що зараз відбувається в Україні. Що за ці три роки ми майже зовсім не пішли вперед. А потроху скатуємося назад. Я думаю, у часи авторитаризму, бо те, що вчора, та й не тільки вчора відбувається, на це вказує. Думаю, що дуже важливо для країни прийняти три основних закони. Закон о лишенні депутатської неприкосновенності, закон о виборах, правильний закон на пропорциональній основі, який не дасть проходити Верховну Раду людям нечистим. І третій закон об антикорупційному суді, тому що ті суди, які є, в них ніхто не вірить, вони всі заангажовані, і вони не будуть розглядати крупні справи. Кого-то мы можем сказать, как они работают.